Страшенно люблю гурт «Антитіла», і під нього можна навіть танцювати. Але під що танцюють у команді «Бліцу»? Зараз побачимо маленьке відео, після цього вже зустрінемося з нашою гостею. Ось так от танцюють у «Бліці». Доброго ранку, Богдано. Я хотіла... Та, ви вже танцювали сьогодні вранці, чи ще ні? Ще не встигла. Зараз приступлю. Я вам скажу, в мене син теж займається у вашій школі, і навіть там було таке парне заняття. Я пам'ятаю, як він з моїм чоловіком, своїм татом, як вони двоє повторювали одну суправу. Це було досить весело, і вони дуже багато. Я думаю, що це десь об'єднує дітей і батьків, коли десь ви запропонували ось таку от вправу разом зробити. Звідки взялася така ідея, і взагалі наскільки успішно є онлайн-школа. Що можете сказати, уже пройшов місяць занять, які є результати? Ну, насамперед, для нас було дуже важливим не втрачати зв'язок з нашими учнями, тому що для танцівника любого віку така велика перерва – це страшно, це жахливо, і ми мали знайти спосіб підтримувати своїх учнів у добрій фізичній формі і все-таки розвивати їх навіть в період карантину, тому ми вийшли онлайн, адаптували свої уроки, тому що хореографічне мистецтво, воно специфічні, наші хореографічні тренажі, вони специфічні дуже і часто потребують мануального виправлення тренера і дуже прискіпливого нагляду тренера, тому нам довелося адаптувати ці уроки саме так, щоб ми могли працювати не бачачи свого учня. Так, Дано... І думаючи про те, що онлайн дитина має сприйняти цю інформацію, так? Зникав на секунду зв'язок. Наскільки учні активно займаються? Чи знаєте ви це? Чи надсилають вони вам свої відео, десь консультуються з вами, якщо в них щось не вдається? Обов'язково. Ми просимо, і нам дуже багато наших учнів надсилають відео. На початку вони соромилися, тому що виявилося, що коли ти дивишся на себе на відео, картинка трохи не така, як у тебе в дзеркалі твоїми очима. І, можливо, ми не так часто, ну не всі учні так часто бачили себе на відео, і коли вони почали дивитися, вони збоку змогли бачити самі свої помилки, консультуються з тренерами обов'язково. І нам писали батьки насправді перші, одразу з перших уроків наших почали писати, що «О, клас, я займаюся з донькою, у мене все болить, у мене температура». Виявилося це дуже складно, і ми подумали, що клас, а ми ще хореографічні уроки деякі адаптуємо також, щоб діти танцювали разом з батьками, і ми дуже-дуже радіємо і дуже вдячні батькам, які цьому підтримують своїх дітей, тому що це дійсно, нам здається, це об'єднує. Як ви вважаєте, чи справді можна зберегти форму так онлайн, чи все-таки треба ще діткам додатково, крім того, що ви надсилаєте заняття, ще якось шукати, можливо, якісь відео, десь рівнятися на танцівників інших, повторювати якісь, може, вправи з фільмів, як це показують часто в танцювальних фільмах. Що ви радите своїм учням в таких ситуаціях? Танцювальні фільми – це чудово, там дуже красива картинка, але там не показана дуже велика сторона, яка відбувається в тренувальному залі саме, тому як кінцева ціль, як красива картинка – це добре, але, мабуть, вони не дуже інформативні, якщо ми говоримо про те, що з таких фільмів можна навчатися. Минулого місяця ми працювали з учнями взагалі кожного дня, з понеділка по п'ятницю, таких уроків виявилося для них забагато, тому ми зараз адаптували матеріал 3 рази на тиждень, щоб їм було комфортніше,
щоб вони все встигали, щоб вони встигали відновлюватися. І я думаю, що учень, який займається, тому що ми даємо і розминку, ми даємо хореографію кожного дня, коли ми проводимо ці уроки. Якщо учень старанно займається і не пропускає ці уроки, то це для нього більш ніж достатньо. От для саморобо для самодисципліни, для роботи над собою. І я думаю, що розтяжку, підкачку і загальну форму абсолютно можна підтримувати таким чином. Які на які вікові категорії розділена ваша танцювальна онлайн школа? Чи для кожного віку підібрані заняття, чи тільки для старших діток? Ми підібрали для трьох вікових категорій, так як у нас займаються дітки різного віку в студії. У нас є категорія міні, це наші найменші вихованці, 4-6 років. Категорія мідл, це 7 і 12 років. І категорія ми назвали умовно про, тому що це діти, які вже переважно їздили на чемпіонати, більшість наших груп змагалися, були на сцені, тому вони вже краще навчені брати хореографію, вчити хореографію, вони можуть швидше, матеріал для них дається найважчий. І відповідно для категорії міні матеріал також адаптований, щоб вони могли вдома перед телевізором чи перед ноутбуком сісти красиво на коврик, одягнути свою улюблене тріко і позайматися з тренером. Також великим плюсом, на мій погляд, є те, що зазвичай у нас діти працюють, кожна група працює з одним або з двома тренерами, а тепер в таких умовах, коли ми працюємо всі разом, у дітей з'явилася можливість познайомитися із усіма тренерами студії, їх на даний момент 13. І є можливість познайомитися з усіма тренерами, поспілкуватися, ми обов'язково відповідаємо десь на соціальних сторінках, коли нам пишуть, і дітям це подобається, вони раді такому знайомству. Що ж, Дано, Ужгород і Закарпаття чекали ювілейного концерту «Бліц». Я сподіваюся, що такими онлайн-силами він таки відразу після закінчення карантину відбудеться наповну, і діти покажуть клас, і покажуть, що неважливо, чи карантин, чи ні, а «Бліц» все-таки виховує справжніх танцівників. Я бажаю вам берегтися, і концерту, кажу, чекаємо з нетерпінням. Ми на низькому старті. Дякуємо вам. Обов'язково сподіваємося, що він відбудеться. Дякую, Дана, ще раз.